Ви вважаєте, що навантаження, яке зараз іде? Населеними пунктами. Та ви розумієте, ви два роки туди машини пропускали, по ті самі вулиці. Ви скажіть, воно відповідало навантаження, коли їздили весною, взимку і минулому році? Ви розумієте? Автомобільна дорога державного значення. Скажіть, будь ласка, воно просто цікаво. Автомобільна дорога державного значення. Маріна Анатольовна, ми ж ремонт провели. Там, де ми пускали рух офіційно, там ремонт проведено. Роздор строю його виконано. Це полтавський шлях. Я не знаю, чи це полтавський шлях, чи ні. Це ось обізнав. Ви ж нового тут виїзд. Наскільки ви виконали, скажіть, будь ласка, ви обіцяли повністю вулицю Полтавську зробити. Я нікому нічого не обіцяв. Ну, не ви. От розказую. Перед тим, як пустить рух, ми склали акт про ті деформації, які були на той час. І після того, коли рух завершили, склали акт про те деформації, які виникли після того, як ми пропустили транспорт. Згідно цього акту були виконані роботи, які що виявлені деформації. Все, питань немає. Роботи були завершені, питань немає. Все, добре, я зрозумів, ніхто з автомобільної служби доріг нічого не обіцяв. Я так хоча, коли... Ще раз кажу, те, що обіцяно, те було виконано. Все, добре, я зрозумів. Не знаю, чи є тут серед вас фахівець в галузі права? Я вам зачитаю декілька норм, щоб ви розуміли. Добре? Я вже мовчу за збитки, давайте. За виїзд служби і тому подібне. Давайте. Почекайте. За те, що зараз автомобілі йдуть в об'їзд цього. І тому подібне. Я а вам коли зачитую? Люди загинуть, хто буде збитки? Давайте, відповідальність. Я вам давайте, ще раз повторюю, давайте, я відповідальність. На вашу колезі. Давайте, відповідальність. Служба автомобілів, яка демонтувала мост, питання будуть далі. У нас питань мільярди. Ви просто не розумієте. Ви просто тупо крадете гроші. Нічого ви не робите. Люди добрі, порятуйте цю дурну робити. Ідіть дивіться, що там відвалюється, а не стійте ми цей колонізм робіть. Я вам ще раз повторюю, ви прикрили дорогу державного значення. Читайте. Є поліція, вона розбирає. Я громада. Слухайте уважно. Ну, стаття 175 примітка 1 Кодексу України про адміністративні порушення встановленого порядку організація попроведення демонстрації. Стаття 39 України Конституції. Будь-яка людина має право провести мирний мітинг. Ми провести мірні. Зачекайте. Тут ми фактично рятуємо людей. Тут ходять автобуси, лопнув Брігель, фактично висячі сваї. Підіть, подивіться. Фактично загинути можуть люди. Мої рідні їздять по цій дорозі, і вони можуть загинути. Розумієте? Блокування транспортних комунікацій, облаштування, перешкод. Відключення енергопостачання чи іншим способом, яке порушило нормальну роботу. Я вам загалом. Яке порушило нормальну роботу. Або створило небезпеку для життя людей, вона стане інтерпатом. Ну і відповідно санкція. За бажання ознайомитися. 191 стаття, частина 2. Розкрадання в особливо великих розмірах. Прийшли, ми вам їх покажемо. Оце ми вам покажемо. Поширення недостовірної інформації. Це нормально? Ремонт не завершений. Який завершений? Так, як ви такі відкрили? Дивіться, відпало сьогодні. От як ви відкрили цю дорогу? Чого по цій дорозі їздить? Нормально, що оце засідається? Стандартно всі машини з перевіз. Ось, вся ферма висить на оцій фігні, ось воно все в тріщинах. Скажіть, скільки, скільки ще треба машин, коли воно впаде цей місце, якщо по нього пустити? Всього через час, через півчаса, можливо завтра, сьогодні. А, не впаде? А, не впаде. А хто ви, будь ласка, ще раз представте? Заступник начальника зі складу. А тобто не впаде воно? Оце страховища ферма, так? Дайте, у мене хотіба, він вам... Підождіть, а що? Ви кажете, чи йому серйозно запитати? Ну, він детально вам повідомив. Підождіть, а що замість нього повинно бути замість цієї ферми? Скажіть, будь ласка. Андрій Іванович, я кажу, що не оце ви дуже поміняти його? Випустили транспорт, ну не випустили, хто перегородив, я не знаю, мені через село. Я з моє село, де я випущу. Де я працюю сільським головою. Дорога у нас не державного значення, у нас дорога місцева. А тому що люди кричать, і люди кажуть, Микола, що це таке? Мені що, привезти сюди 30 чоловік? І нас подивитися, ми будемо кричати, чи що? Яка ганьба?
Ви що, фахівці, можете оцінити, наскільки це аварійне місце їхали? Ми ж заяви для того, щоб дізнатись, а нам ніяк не чином не відповідати. Є відповідні структури. Нічого не роблять. Ні, підождіть. І ті, хто підписав експлуатацію, і хто підписав платив кошти, там був технічний нагляд. Вони ставили відповідні підписи і несуть кримінальну відповідальність. Хто б з дітьми завалиться, то за відповідальність буде до купи. Ніхто не буде нести. Я кажу, що це все повинно, є відповідні структури. Давайте зробимо разом з вами. Ініціюйте ви. Але не робіть оцього, що ви робите. Ви мені пустили вас на дорогу, вас поламаєте. По-друге, в мене де села в суботу. Де села в суботу? По-третє, ми на сьогодні не можемо ремонтувати дороги за те, що ви опять пустили сюди поток. На сьогодні передбачили, ви не попередили навіть нас. Що це таке?